Святого Миколая українські діти святкували під обстрілами. 23 дрони камікадзе окупанти випустили вчора на Київ. 18 з них нашим силам протиповітряної оборони вдалося знищити. Однак критична інфраструктура таки вражена. Уламки шахедів пошкодили і житлові будинки. Один із них залетів у кімнату 11-річного хлопчика. Дитину врятувало лише диво або Святий Миколай. Христина Гавриш докладніше. Дружини на машині, стояла дружина машина, в неї була на ній земля, тобто прилетіло, ну видно, де вирви, там вирви. Також прилетіло сусідам в машину. Уламки від збитого шахеда розліталися скрізь. Кругом вирви та друзки скла. У будинках довкола розтрощені шибки. Як вони нам пишуть, що це ракета добра, то хочеться побажати, ми хоч і свято, щоб у них теж були ракети добра і дрони радості кожного раночку, не тільки на Миколая. Це балкон квартири, у якій мешкає Сергій із сім'єю. Один із уламків залетів до них. Прийшов скрізь балкон, вибив двері і прийшов в наш тумбочку, в наш шкаф з дитячими іграшками. Тут він вже ударився об стінку і в дитячих іграшках зупинився. Зупинив його цей маленький наш український танчик. Тобто дитина каже, він тепер не працює. На жаль, наш танчик не працює, але такі осколки, навіть маленький іграшковий танчик зупиняють. Тримав оборону не лише танк. Солдатики, бачите, сьогодні воювали. Вікна обклеєні святковими наліпками. Тут на Святого Миколая чекав 11-річний Дмитро, але православні росіяни про це свято не знають. Вибух, навіть я ще не відкрив очі, але побачив це, як в вибухах, так жовте все. Ти не злякався? Трохи було. Те, що посипалось на мене. Скло та від стінки штукатурка. Сім'я ніколи не ігнорує тривоги, але цього разу просто не почули, каже мама хлопчика. Рашисти влаштували обстріл посеред ночі. Тут вибухи пролунали о 5-й ранку. Спочатку з однієї сторони вибух, зарево. Ми піднялися, щоб піти до дитини в кімнату, забрати його, вивезти в коридор. І буквально доля секунди і вибух з іншої сторони. Побачили, що кімната вся в начебто як дим. Ми закрили двері на випадок, якщо пожежа. Сергій військовий, тож добре знає, якими могли бути наслідки. Каже, те, що хлопчик навіть без подряпини – диво. Він схватився і осколок якраз пройшов мимо нього. Це просто щастя. Так, це Миколайчик. Це Миколайчик врятував, тобто він пройшов за, дивіться, десь за метр від дитячої голови. Усе гаразд із другою дитиною. Ірина на 6-му місяці вагітності. Були у лікаря, сказали, що все хорошо. Свого часу диво врятувало і Сергія. На початку війни він потрапив під обстріл ворожої ДРГ. 4 кульових поранення. Він досі на реабілітації. Мала ампутувати ногу, але дякуючи лікарям врятували і підняли мене з візочка. Святий Миколай до хлопчика все-таки дійшов. Він розпаковує подарунки, але тепер має нову мрію – терміново замінити пошкоджений у бою танк. Христина Гавриш, Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.